всім глядачам каналу М-студіо. Це програма «Громадський контроль». Говорити сьогодні ми будемо про 31-ші роковини, аварії і трагедії на Чорнобильській атомній електростанції. Сьогодні наші гості програми – це ліквідатори, які побували безпосередньо в самому пеклі, і представники соцзахисту населення Мукачівської райдержадміністрації. Власне, вони розкажуть про те, на що мають право і що, можливо, забирали від ліквідаторів протягом останнього часу. Я дякую за те, що ви прийняли наше запрошення, і нашим глядачам я розкажу, що гість програми сьогодні – ліквідатор, секретар Мукачівської районної організації «Союз Чорнобиль Україна» Мущенко Василь Васильович. Доброго дня, пане Василь. Заступник голови районної організації «Союз Чорнобиль Україна» Цульба Іван Юрійович. Приємно вас бачити. І Олександр Нем'ю, начальник управління соцзахисту Мукачівської райдержадміністрації. Дякую за те, що ви прийняли наше запрошення. І насамперед питання до вас. В цивільному дочорнобильському житті, де ви працювали і ким ви були, і де вас застала ця звістка? Ну, я працював у Чернодієві в управлінні механізації дорожнього будівництва номер 3. І, коротше, 3 травня нам начальник повідомив, що сталася така трагедія і треба їхати, хто хоче їхати в Чорнобиль, там допомогти строїти дорогу від Зеленого міста до села Чорнобиля. Тому що там дороги не було, як такої, ну, траси не було. Ну і ми вечором 4 числа, ночі з машинами, як з Коломов, поїхали в Чорнобиль. Там десь годин-дві після обіду, може, були на місці, влаштувалися, як то, і почали робити. І ми построїли дорогу 19 кілометрів. До самого Чорнобиля, тому що через полі, через пролісся, тому що там не було дороги взагалі. А вантажні машини, ті, що возили бетон, повинні були, ми повинні їм були дорогу построїти. Ну і ми там були 57 суток. Пане Василю, ви що пам'ятаєте, як дізналися про звістку цю? Я працював у Мукачівській автобазі «Закарпатміліводхоз». Із катастрофу ми узнали після 1 мая, так як то держали в тайні, можна сказати. Після того, як об'явили катастрофу, узнали в Європі і об'явили, туди всі забили тривогу. Наша автобаза була обезпечити воду в населені пункти у 25-кілометровій зоні. Так як всіх людей евакуювати невозможно було, а людина без води не може бути. З автобази ми бурили, клали башні, розводжували поверх, розводжували по вулицях пару точок, бо люди могли піти. Я був 24 сутки. Дуже відчувалася радіація, відчувалися, сохли дуже губи, в роті сладость чувствувалася, і в голові так відчувалося. Ну, як нас, чесно казати, і не спрашували, а так сказали, треба їхати, все. В наказовому порядку. Наказовому порядку. Ось ви кажете, що… Я би ще хотів підчеркнути, що многі кажуть, а чого ви йшли і так далі. По-перше, що нас як примусовує, і відказуватися, в ті часи такого не було, як тепер, може би, і якось і не пішов. Ось ви кажете, що вам повідомили 3-го, так, про виїзд, ви дізналися вже після перших чисел. Яка тоді загалом була інформація в Радянському Союзі про цю трагедію і чи дійсно подавалося все так, як воно є насправді? Чи, можливо, десь трошки прикрашали, можливо, десь замовчували? І що люди говорили між собою неофіційно? Ви розумієте, от ми туди поїхали, нам зразу дали такі були ручки, що провіряли радіацію. От ми так дивилися в ту ручку і там. Ну, допустимо, дози рентгена. І вони, кажуть, через 2-3 дні ті ручки в нас забирали, ну і провіряли, чи мож там, от, допустимо, там було 0-0 з чимось, я просто вже забув з рентгена, і ми повинні були вертатися далі, бо не можна було робити. Потім нас то забрали, дали нам такі таблетки 3. Так, тут було 3 таблетки, ну ці таблетки були теж просвічені.
Тому що ми робили по 4 години, 5 годин. Порожно було робити, коли велика радіація була. Порожно було робити годину-півтора. Ну добре, але ж вона була цілодобова, ця радіація, правда? Вона ж така. Звісно, добово. Ну там ми в 30 кілом нам записали, що ми в 30-кілометровій зоні робили. А ми жили в зеленому мисі, то 30-кілометровій зоні ми жили. Де ми жили, ну, а ми повинні були далі жити. Ну, не було де, та й на полю палатки розклали, та і все, там і ми робили. Підпускали вас близько до самого об'єкту, до Чорнобильської станції? Ні. А що розповідали очевидці? Між собою ви ж спілкувалися, очевидно, з кимось? Ну, в місті не були. Ні, нас... я маю на увазі взагалі люди, які там були, які звідти виїжджали, які... що вони розповідали? Вони розповідали, так, що там перше було, вода була привозна, гроші там і так далі, то все, кажуть, хочете, беріть, бо ми то не пользували. Ми воду звідси брали, мінеральну нам возили. Так, і ми так само. І жили ми так само у населеному пункті, в тому, зарозумілій зоні. Ми спішили день, ніч ми робили, можна сказати, 24 години в сутку. Щоб от цю роботу ви спораїлися і вертаєтеся додому. До самого Чорнобиля, до Рогустрою, до самого. А там було 9 кілометрів до Прип'яті. Там вже воєнні строїли далі дорогу туди. Ну, ми до самого Чорнобиля, до обходу Чорнобиля, 9 кілометрів було до реактора, там нас вже не допускали туди, і все. Чому, на вашу думку, в секретності тримали ці всі речі, які відбувалися? Ну, не знаю, може, це бояли народного Європи гніву? Або ще народного щось. Народного гніву, так. Ну, так. Так, парад був першого, і всі знали, що зорвався Чорнобиль. Добре, і тоді таке питання до вас ще, ось ви кажете, що всі, якби неофіційно знали, так? Всі знали, що там відбувається, але тим не менше вийшли, тому що в наказовому порядку. Чи змушували вас підписувати якісь документи, чи якісь про нерозголошення, про державну таємницю? Ні, такого не було. Не було такого? Не було, такого не було. Пане Олександре, скільки у Мукачівському районі проживає зараз ліквідаторів і яка ситуація? На сьогоднішній день у нас... На обліку знаходяться 12 осіб, це є першої категорії, всього є категорії 4. Вони, згідно закону України, який у 28 лютого 91 року був виданий на той час президентом Кучмою, всі ліквідатори розмежовані на 4 категорії. Перша категорія – це безпосередньо йде зона відчуження, далі йде безумовне відселення, гарантоване добровільне відселення і зона посиленого радіологічного контролю. Таким чином у нас на обліку знаходяться 12 осіб першої категорії, 112 осіб другої категорії, третя категорія нараховує 60 осіб і 40 дітей і 18 вдів, на жаль. Згідно цього закону проведено згідно закону надано ліквідаторам та постраждалим пільги. Пільги також діляться на освітні, медичні, за окремі пільги, розкаже наш головний спеціаліст. Ну, власне, так, про пільги ми поговоримо трошки згодом. Зараз я б хотіла запитати пана Юрія і... Перепрошую, я б хотіла запитати пана Івана Юрійовича та пана Василя Васильовича. Після того, як ви повернулись, ось ваші перші кроки тут, як вас визнавали ліквідаторами? Чи це вже все стало за часів незалежної України? Потім, і чи відчули ви, можливо, якісь проблеми зі здоров'ям? Колеги ваші, які разом з вами? Зразу, коли ми приїхали, то взагалі десь років 3-4, взагалі ніякого статусу не було. Ну, і потім почали, як вже дійшли, що яка то велика радіація, і почали нам посвідчення робити. То так, а насчет того, як відносилися до нас, то дуже, не Бог знає, як. Ну, тобто ви не відчували на початках ніякої підтримки держави? Та було так, з гори пополам. Ну, а зі здоров'ям дуже люди, онкохворих у нас багато є. Першої категорії, другої категорії. Ну, їх треба лікувати, брати десь. Якісь взяти, щоб в санаторії, щоб їх мало хоч духовно підтримати. А тут чим далі, тим тяжко, дуже тяжко.
90-х роках ще при Союзові нам дали посвідчення, було посвідчення як СССР. Не українською, а було красно, такі корочки нам дали. І до того ніякі льготи ми не знали. Ми не знали, що будемо мати льготи, не будуть. Просто свій обов'язок і зробили. Но звернулися туди, як почали у нас хворіти. У нас з автобази було 47 чоловік. І через 6 місяців у Іванівцях на крані робив. Після операції пішов класти там башню, і він перший помер. То буквально 6 місяців після, як вернувся, чоловіка не стали туди, забили тривогу, почали нас перевіряти всіх, почали ворота глядати. Так, вроді чоловік каже, навіт, як людина, а внутрі у нас усіх болячок дуже багато. Коз за собою ще хоча б там ходив, перевірявся в госпіталь у нас в Ужгороді. Може двічі в році йти обстежитися і подлічитися. Є такі, ми говоримо хлопцям, деякі за собою, чесно казати, не дуже не шкодуєте, що ви, не шкодуєте, що ви тоді так склалася доля? Що не шкодував, бо когось все-таки мусив. Якщо б були люди такі патріоти не пішли, то встановити, погасити ту біду, то наслідки були дуже ужасні і не лише для України, для Європи. Уявім собі, там атомна ніяна бомба бабалися зірвала, так що хтось мусив. Якась люди, ми вважаємо, що ми зменшимося кончили, якщо б було катастрофа, б була намного. Просто в даний час у державі досить скрута, і на нас, чесно казати, все менше і менше уваги виділяють, льготи ріжуть, медикаменти не є. І люди першого року, у нас 17 людей не стало, а цього року двох немає. Розумієте, то дуже багато. У нас із 47 осталося десь 12. Все. Я мав 28 років, я чувствувався фізично сильний, здоровий. А я думав, що до 50 років не доживу. Так погано себе чувствував, але дав Бог іще жив. Пане Іване, ви не шкодуєте, що так доля склалася? Ну, то що то комусь мусить було їхати туди, допомагати, бо то таке діло. А так не шкодував. Якщо б не я, то другі пішли такі патріоти. Хтось мусив їхати, і, щоб діти, внуки жили якось здоровіші були. Так далі. Я дякую вам, пане Іване. Зараз і до ефіру. Щоб такое більше у нашій державі такі біди не ставали. От це все єдно. І дякую вам, пане Іване, за участь у програмі. Нашим глядачам я нагадаю, зараз до нас приєднається Оксана Фізер. З нею ми безпосередньо поговоримо про те, які пільги мають учасники ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. Зараз я пропоную подивитись про те, як відзначали цей день в Ужгороді. Перший рік Чорнобиль не живе і зона відчуження. Місто накрите саркофагом. Тут бездиханими залишились сотні та тисячі. Однак пам'ять про їх подвиг, про те, що врятували, чи не цілий світ жива й досі. Мовчання покладання квітів так в Ужгороді помінули 31-ту роковину катастрофи на АЕС. Сотні містян не забули про пам'ятну дату. Між натовпу і пан Юрій сумний погляд в небо. І в той час, коли всі стояли дружніми компаніями, Келеман Юрій один. Було нас 16 чоловік, осталося живих троє, а все у нас сиротка повмирали. Получилося так, вибачте, за вираз, що люди повимирали. Страшно було, так то було забруднено все.
Туди в зону жителів з усієї України мобілізовували медиків, міліцейських, рятувальників. Не питали, хочеш чи ні, мусиш, в знак порятунку держави. І довгий час про подвиг ліквідаторів пам'ятали, однак не останні роки, каже пан Сергій. Як ви любите поговорити? Ні, буде не там. Сказки, да. Так. 33 роки стали інвалідом. І ноги, серце, сахарний діабет, цілий букет. Держава підтримує, пам'ятає вас? Пам'ятала. Половина пільпо знімали. Пенсії. Та якби не було, сьогодні в 31-ю річницю чоловік просить у Бога ласки не для себе, а для молодого покоління. Щоб не знали і не бачили, не було там димі. Бо то, що там робилося, то... То просто страхіть. Я нагадаю, це програма «Громадський контроль». Говоримо ми сьогодні про 31-ю річницю Чорнобиля, а також про те, чого дочекалися ліквідатори аварії на АЕС на сьогоднішній день через 31 рік. Власне, пане Олександре, ми розпочали з вами говорити про те, що скільки є ліквідаторів, скільки потерпілих від цієї аварії живуть на Закарпатті, живуть у Мукачівському районі. Що кажете, наскільки належним чином держава віддає їм шану за їхній подвиг? На сьогодні... За ліквідаторами, нагадую, з 28 лютого 91 року було прийнято закон України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. За ними на сьогоднішній час зберігаються трудові пільги, такі як переважне право на працевлаштування, гарантована 16-й календарна денна відпустка, от, освітні пільги, такі як позачергове позачерговий вступ до навчальних закладів не тільки самих ліквідаторів, а й їх дітей. Також податкові звільнення від сплати податку за землю. От, соціальні компенсації на продукти харчування від 20 до 50% і житлово-комунальні пільги. На сьогоднішній день управлінням соціального захисту населення Мукачівського району розроблена програма «Турбота», яка затверджена районною радою. Програма передбачає собою адресну допомогу, в тому числі і виділений певний об'єм, обсяг коштів на сьогоднішній день, звичайно, враховуючи ситуацію, яка в нашій державі, коштів на 2017 рік передбачено трошечки менше. В прошлому році ця допомога складала 110 тисяч. Зараз поки скільки? Що, поки що, на сьогоднішній день це є 30 тисяч. Це в межах Мукачівського району? Так, так, це на нашу організацію ліквідаторів Чорнобильської аварії. Але ми сподіваємося, що до кінця року це буде дофінансовано. Побачимо. Надії є. Окремі також відкрито селище міського типу Чинадіїво за підтримки голови районної ради, голови райдержадміністрації і голови селищного голови Чинадіїва пана Мошика, значить, відкрито меморіальну дошку, де прийнято відзначати, щорічно відзначати оцей день пам'яті ліквідаторам Чорнобильської аварії. Окремо про види допомоги і можливості отримання я би передав слово нашому старшому головному спеціалісту відділу по роботі з пільговими категоріями населення Оксані. Отже, пані Оксана, таке питання до вас. Нещодавно і пан Василь в інтерв'ю нашому каналу, так, і ми чули під час зустрічі з головою обласної ради про те, що чорнобильці, ну так звикли називати їх, так, кажуть, що держава перестала звертати увагу на людей. Що їм зараз, що вони зараз мають?
Якщо говорити про закон, який прийнято у 91-му році, дуже хороший закон, дуже багато чого людям гарантував. Але за роки незалежності його кожен рік щось врізають, убавляють. Говорити за останні зміни, це от 28 грудня 2014 року прийнято закон про внесення змін та втрата, визнання таких, що втратили чинність законів, внесли зміни і до Чорнобильського закону. Саме виключили статтю 2, яка визначала зони. Тобто зараз, на теперішній час, вже зон у нас немає. А що це означає? Це було безумовного відселення, це була 30-кілометрова. І в залежності від того, хто де жив, скільки днів давав, надавався статус, хто скільки де працював, визначалася перша категорія, друга категорія, третя категорія. А в залежності від категорії надаються пільги. Перша категорія в нас – це інваліди. Це люди, які втратили працездатність, тому що були в Чорнобилі. І друга категорія – це ліквідатори, які ліквідовували безпосередньо, які приймали участь у ліквідації, і в залежності від кількості днів, коли вони там були, їм надавали цей статус. Третя категорія – це в більшості переселенці евакуйовані. Якщо говорити про останні зміни, вони більш всього і торкаються третьої категорії. Дана категорія має право на ті пільги, які вона мала по закону, лише якщо сукупний середньомісячний дохід їхньої сім'ї не перевищує 2400 на одну людину з розрахунку за попередні 6 місяців. З другої категорії те дуже їх, я можу сказати, ну, недобре зробили, бо забрали від них право на щорічне оздоровлення. Навіть так? Так. 2 роки вони вже не мають права. Якщо от до 2014 року, дуже було важко, бо подівки відділялися небагато, але хоч щось. Зараз ми забезпечуємо лише першу категорію, це інвалідів, як ви вже казали, Олександр Олександрович, у нас їх зараз 12. Але це люди хворі, і в більшості випадків лікар-терапевт, який займається ними, Тамара Петрівна Біньковська, їм противопоказано ці процедури, і не все їм дозволено. І вона не всім їх і радить. Є на даний час у нас 5 людей, які стоять на чергу. Думаю, що до кінця року вони оздоровляться. Стосовно другої категорії, люди приходять, люди жаліються, бо люди хворіють. Стараємось, пишемо листи в департамент. Департамент звертається до губернатора Москаля Геннадія Геннадійовича. Геннадій Геннадійович пише листи по санаторіям. Знаєте, Закарпаття у нас – це є оздоровчий край. Санаторії йдуть нам на поступки. От зараз тільки що вирішилось питання по 2 ліквідаторам, яким виділи 2 благодійні путівочки. Я думаю, що до кінця року ми будемо ще звертатися, і ще 2-3 ми постараємося забезпечити. Сподіватися на так, скажімо, доброчинні справи. Пане Василю, як це так, на вашу думку? Ну, взагалі, ви там були, ви ризикували життям, ви ризикували здоров'ям опісля, і зараз ми бачимо, так, що ряд пільг відміняється. Можливо, десь були речі, коли, скажімо, ну, багато, як так є, десь нечесно хтось користувався, можливо. Але люди, які дійсно там були, як вони зараз це сприймають? Ось, ну, прямим текстом заявили, кажу, ще раз повторюся, і голові обласної ради, і чиновникам обласним про те, що держава чомусь забуває про чорнобильців. Хотіли б, звісно, ми мали хоча б раз у році, хоча б у 2 роки путівку на як підлічитися. От минули 2-ї категорії. Це люди, які кажуть, дійсно всі нуждаються в тому ліченню. Врізали нам льготи, і ми то розуміємо, кажуть, що почекайте, буде ліпше. А тут чекати кожен рік все нас менше і менше. Так що хотілося подякувати всім, які приймали участь у тій великій біді, дали своє життя всім ліквідаторам Чорнобильську, які приймали участь в тому, за їх труд. Скажіть, будь ласка, що робити ось таким жителям, так, яких, ну, як ви кажете, вже не так багато лишилося, куди їм звертатися, на що розраховувати? На рівні району будуть якісь додаткові програми, варто очікувати? Звичайно. Ми не можемо собі дозволити не звернути увагу на їхні прохання. Це наш обов'язок, це наша, наприклад, моя і мого колеги, це є робота. Ми будемо відшуковувати любі можливості, і такі, як було згадано, це благодійні допомоги от наших краян, голови адміністрації, голови ради. І усілякими можливостями будемо допомагати. Як? Ну, я думаю, що самі ліквідатори у
розрізі часу потім, значить, не дадуть нашим діям, нашій роботі оцінку. Пані Оксано, що залишилося зараз, на що мають право? Житлово-комунальні послуги, це йде відшкодування 50% в залежності від норми. Мають право щомісячно на отримання грошової компенсації на продукти харчування, одноразової допомоги на оздоровлення, на забезпечення безкоштовними рецептами і зубопротезування. Стосовно цього напрямку, що можу сказати, що на цей рік на Мукачівський район згідно кошторису 24 тисячі йде на зубопротезування, 55 тисяч на забезпечення безкоштовними рецептами. Що хочу сказати, якщо із зубопротезуванням ми якось ще там вкладаємось, ну так, з натяжкою, то на 55 тисяч на ліки, от на 180 людей, це мало. Тим більше, що хвороби всі важкі. Люди хворіють, ліки дорогі. І все, гроші кончаються. Так, треба дофінансовувати, бо це мало. Що ви скажете, як знайти вихід із цієї ситуації і з чим звернутись до Закарпаття, пане Василю? Звертався до благодійників, які могли б, може, якусь частку свою вкласти у оздоровлення ліквідаторів Чорнобильської катастрофи. У нас є, думаю, такі люди, і будемо надіятися на покращення. Але в даний час дуже погано. Дуже погано. Так що я сам без таблетки, у мене я не можу навіть не чувствую. Два дні, якщо без таблеток, капіляри лопають, очі красні, можу хоч де впасти і все. Вродіна від. Так що таких є багато в нас. А без лікарства і пенсія в нас в основному 1500-1600 гривень. Раз можеш прожити і лікуватися, і так. Це, знаєте, дуже. Більше питання такі риторичні, на які поки, на жаль, відповіді немає. Пане Олександре, з чим звернутися на сам кінець до Закарпаттів, можливо, до представників влади, можливо, до людей, які б мали почути про ці проблеми, адже люди ризикували життям заради того, щоб, можливо, і ми зараз жили. Насамперед, хочу подякувати самим ліквідаторам. Дійсно, коли сталася трагедія, ніхто не запитував. І дякуючи їм, спрацював такий фактор, як патріотизм. І не допустили глобального лиха наші, не побоюся цього слова, герої. А з свого боку, ще раз пообіцяю, докладу максимум зусиль, звернемося до всіх, небайдужих, до всіх тих, хто безпосередньо, від кого залежить сам процес фінансування чи можливості надання безкоштовного лікування. І спільними зусиллями, я думаю, будемо покращувати оцей, скажімо, ну, вакуум у фінансуванні чи вакуум у тих путівках і взагалі. Взагалі, от, як правильно сказати, ну підскажіть, я мене слів не маю на це. Пані Оксано, куди звертатися людям, до кого, як і на що сподіватися? Ну, що я можу сказати, стосовно своєї роботи, нехай звертаються, що державою гарантовано ми забезпечимо. Шукаємо і благодійні організації, звертаємось, пишемось. Все, що можна, ми робимо, але більше того, що гарантує держава, на жаль. Я дякую вам за те, що ви взяли участь у нашій сьогоднішній програмі. Окреме спасибі вам, пане Василю, і тим, хто був з вами, колегам, за те, що не побоялися взяти на себе відповідальність і за те, що зробили те, що мали зробити, очевидно, 31 рік тому. Нашим глядачам, я нагадаю, це була програма «Громадський контроль». Знаєте, не можемо поставити в сьогоднішній розмові крапку. Це, очевидно, такі три крапки. І, як кажуть наші сьогоднішні гості, будемо сподіватися на те, що все-таки і фінансування, і ситуація покращиться, і на героїв-ліквідаторів дійсно таки звернуть увагу. Тримайтесь і нехай все буде добре.